потьорки, спілкування, наверное, на повышенных тонах між людьми. Потьорки. Может, обувь какая-то? Нет, вариант. Це прекрасно. Заколка, ожерелье. Может, какая-то тряпочка или еще что-то. Желуча прекраса, потерка, сережки, может быть, нет? Заколка. Я не знаю такого слова. Потерка. Потерка. Нет, это не фрукт однозначно, это не фрукт, потерка. Даже не знаю, затрудняюсь ответить. Потерка. Может, что-то из предметов побута? Потерка. Может, якийсь посуд? Посуд, якому варять що? Ну, може це якийсь глибокий посуд, якби там баняк, якийсь каструля. Баняк? Що таке баняк? Ну, баняк, ну, каструля по-нашому. Так, потьорка – це жіноча прикраса. Яка б могла би бути? Може буси? Не знаю, навіть все предположити не можу, ви извините. Можливо, це якась річ. Побуту. Пательня знаю, що таке, а от потерка не. Що таке пательня? Це сковородка. Потерка. Ну, як терка, потерка тільки. Ну, чесно, поки нічого. Намисто, потерка, правда? Потерки. Намисто.